Дві резонансні кримінальні справи на лаві підсудних служителів Еміди. Торік у травні відбулося одразу два гучних затримання. На величезному хабарі погорів голова Верховного суду Всеволод Князів. Згодом резонанс на ДТП за участю судді Макарівського райсуду Київської області Олексія Тандира. Він на смерть збив нацгвардійця на блокпосту. Згадаємо деталі цих гучних справ. Хабар у майже 2 мільйони доларів. Торік у травні представники НАБУ і САП затримали голову Верховного суду України Всеволода Князєва за підозрою у корупції. Це найбільш резонансніша справа за період діяльності і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади. Величезна пляма на репутації всієї судової системи. Так, про те, що сталося, висловлювалися колеги Князєва. Судді Верховного суду шоковані зазначеними подіями. За даними слідства, Всеволод Князєв діяв через посередників. Ті прикривалися наданням юридичних послуг і були у змові зі служителями Феміди. Це певне адвокатське об'єднання, яке займалося, виступало посередниками між керівництвом суду і тими особами, які бажали за неправомірну вигоду вирішити свої питання в суді. Це стосувалося не лише Верховного суду, а й більшості судів. Підозрюють Князєва та його ймовірних спільників в ухваленні рішень в інтересах бізнесмена Костянтина Живаго, який ризикував втратити пакет акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Фактично на початку травня адвокат, учасник цього злочинного групування, отримав від керівництва ВС Верховного суду вказівку щодо розподілу цієї неправомірної вигоди серед учасників злочинного угрупування суддів. На підтвердження своєї версії слідчі оприлюднили записи телефонних розмов фігурантів, а колеги головного підозрюваного скликали позачерговий пленум Верховного суду. На ньому висловили Князєву недовіру та дочасно позбавили його статусу очільника Верховного суду. Сам підозрюваний опинився в ізоляторі, але своє затримання намагався оскаржити в антикорупційному суді. Мною не здійснилося ніяких дій, які перешкоджали збереження доказів речових. Тому я вважаю, що ті підстави, та єдина підстава, на яку могли б послатися, могла б послатися сторона обвинувачення, вона і не існувала. У задоволенні скарги Князєва суд відмовив, обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внести заставу понад 100 мільйонів гривень. Пізніше її розмір зменшили майже в п'ятеро. І в січні цього року всю суму було внесено. Князєва звільнили з під варти. Ви мене вдарили, так? Я вас не трогав. Кому ви надо? Мене вдарили по лицю. Ці кадри знято у травні минулого року. У Києві суддя Макарівського суду Олексій Тандир намагається звинуватити свідків, мовляв, його побили у перші хвилини після ДТП. Він автівкою на смерть збив 23-річного нацгвардійця на блокпосту. Спершу суддя переконував, за кермом був не він. Потім заявив, що їхав із дозволеною швидкістю, а військовослужбовця просто не помітив. Попри характерний запах і пляшку спиртного в автомобілі, проходити тест на вміст алкоголю в крові відмовився. Своєї провини Тандир не визнав і в суді. Ви знаєте свою провину? Будь ласка. У мене зараз такий стан, що я не можу зараз. Служителя Феміди взяли під варту без права на заставу. У Вадима Бондаренка, який загинув під колесами суддівської машини, залишилися дружина і троє дітей. Родина добивається справедливого покарання для Олексія Тандира. Я хочу, щоб він пожизненно сів. Якщо один, другий сяде, може трохи почнуть боятися. А не взятки брати і далі продовжати свою п'яними їздити. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».